давайте подзвонимо цьому начальнику поліції Києва. Хай він нам розкаже, що там відбувається з їхньої ситуації. Правильно чи ні? Як його прізвище? Це Олександр, Андрій. Його звати Андрій. Він, до речі, дуже героїчний хлопець. Це той, що на Горловці захищав із прапором України, коли його терористи захоплювали. Він захищав і відділ, і прапор України, і не зрадив присязі. Потім був начальником поліції в Харкові, зараз начальник Крищенко, Андрій Крищенко. Зараз начальник поліції у Києві. Зараз сподіваюся, що він візьме трубку і розкаже нам, що відбувається. І які вони вживають. Андрію, добрий вечір. Андрію, я зараз в ефірі News. Я зараз в ефірі News One. Нам телефонував, ми спілкувалися з Борисом Тодуровим, директором Інституту серця. Він розказує про те, що йому погрожують, не дають їхати додому, кажуть, що знайдуть дома, знайдуть машину і все інше. Ви знаєте, що відбувається навколо Інституту серця, які ви вживаєте заходи, щоб не погрожували лікарям? Перше, там наряди є поліції, і якщо там затримали ми людей, частину достали до районного управління, там є наряди. Ті, хто там хуліганські дії вчиняв, всіх забрали. І інших теж забрали до поліції. Там є наряди, я зараз доручу керівнику районного управління, тому що офіційно він ще не звернувся. Якщо дійсно такі погрози були, ми приймемо заяву і там прямо на місці розберемося з ними. Андрію, ви... Ситуація ми з самого початку, там наряди були під контролем. Зрозуміло. Андрію, ви можете гарантувати безпеку лікарям Інституту серця? Поліція гарантує безпеку всім громадянам, ну і в даній ситуації, звісно, можемо. Ми, там, я ж кажу, там ми з самого початку були. Дякуємо. Я хочу вам повідомити, можливо, ви не знаєте, зараз там в Інституті серця 200 хворих, більше 30 хворих в реанімації, в тяжкому стані. І лікарі замість того, щоб допомагати цим людям, там може бути ваша чи моя рідна людина якась, чи навіть якщо не рідна людина, все одно це всі наші люди. І лікарі замість того, щоб рятувати цих хворих, вони повинні рятувати інститут від захоплення. У мене до вас велике прохання, да? Вжити всіх заходів, щоб лікарям не погрожували, щоб вони могли вільно додому поїхати, вільно приїхати на роботу, щоб ніхто їх не залякував, не переслідував. І головне, щоб вони мали можливість рятувати хворих людей. Ціна питання життя людей. Так, ну наряди поліції, я вже кажу, там є, ніхто нічого не буде загрожувати. Лікарі будуть лікувати, поліція буде забезпечити порядок. Домовилися, дякуємо вам. Я, до речі, розказав глядачам News One про вас, про те, як ви героїчно захищаєте Україну і на Донбасі, і присягу виконували. І ми дуже сподіваємося, що ви так само героїчно будете захищати право українців на безпеку, щоб не загрожували їм через їхню роботу. Ну, не тільки я, кожен поліцейський це буде робити і робить. Домовились. Дякуємо вам. До побачення.